Після аварії на копальні «Лісова» на Львівщині Володимир Зеленський скликав РНБО. Мета засідання – обговорити ситуацію у вугільній галузі та загалом в енергетиці. Президент уже побував на місці катастрофи і поговорив з шахтарями, що вони сказали один одному та чому такі аварії вже стали закономірністю. Наталя Шумакова розповість. Обвал породи на шахті «Лісова». Це гірше рабовласництво, підберіть слово, це знущання. І дивний збіг із кіношною паралельною реальністю. Трагічна катастрофа. Під землею залишилося багато людей. У боротьбі за життя шахтарів рахунок іде на години. От тільки в реальності все набагато трагічніше. Двоє загиблих шахтарів. Що ж призвело до аварії? І чому в Україні так часто гинуть шахтарі? Вийдіть в шахту без справного саморятівника там, чи прибору контролю газу метану. І як корупція вбиває всю вугільну промисловість України? 29 травня, 2 година ночі. На шахті «Лісова» біля Червонограда звичайна робоча зміна. Копальня працює цілодобово. Гірників спускають забій на 6 годин. На голові каска, на обличчі респіратор. Ще є самозахисник. Оце й усе, що є у шахтарів для захисту. Та, звісно, не рятує від обвалу. Загинуло двоє. 22-річний Михайло Турко не пропрацював на шахті року. У його більш досвідченого колеги Михайла Павлика залишилося троє дітей. Чоловік тому і працював тут на шахті, бо все ж таки, як, щоб забезпечити трьох дітей, тільки та шахта з одної сторони її виручала. Старший син Павликів теж був у купальні в ту зміну. Малий мій тут практику проходив. Я спочатку подумала, що може щось з малим їм сталося, але потім сказав, що чоловік. Що вбал, який стався. Чи можна було запобігти трагедії? Шахтарі працювали на з'єднанні штрекою лави. Перші висновки – вони не мали права проводити там роботи. Мовляв, порушили техніку безпеки. Цієї трагедії не повинно бути. Є паспорт ведення гірничих робіт. Є відповідальні особи, які дають наряд і мають контролювати розстановку людей під час виробничих процесів. А люди загинули, і стався обвал породи в тому місці, де найбільш небезпечно. Вугільна шахта – це складна споруда із чіткою інфраструктурою та жорсткими правилами. І кожен шахтар на початку зміни отримує наряд – перелік завдань. Без вказівки механіка чи начальника дільниці він не має права працювати. Тому головне питання – хто послав людей на аварійну ділянку? Комісія має визначити, що насправді трапилось. Легше всього звинуватити мертвих, які не зможуть самі себе захистити. Аварії на українських шахтах трапляються часто. Саме тому сценаристи «Слуги народу» відтворили таку ситуацію в серіалі. Це моторошний збіг, про який зараз багато говорять і пишуть. Увесь світ із замиранням серця стежить за подіями на шахті «Лісова» селища Сілець Королівства Галицького. У серіалі аварія сталася у лютому 22-го року. Під завалами понад 50 людей. Усіх рятують. У реальності все без хеппі-енду. На місце події одразу прибуває вже не кіношний, а справжній президент Володимир Зеленський. На нього чекали родичі загиблих. Глава держави говорить про допомогу в 100 тисяч гривень. А мати Михайла Турка відмовляється від грошей. Просить купити квартиру іншій сім'ї, яка залишилася без батька. От візьміть і купіть за рахунок держави. Людина заробила троє дітей. Купіть їм квартиру. Людина нині поклала життя на шахті. От купіть. Гірники місяцями не отримують зарплати. Обіцяної модернізації шахт немає. Тому працюють на старому обладнанні із постійним ризиком для життя. 30 шахт на Україні, пане Володимире. У вас невже 30 шахт не можна порядок навести? Місяць нам зарплати взагалі не давали. Такого навіть не було в 96-х роках. Аби отримати зароблене, гірники змушені виходити на акції протесту по всій країні. Вони періодично стоять біля Кабміну та Верховної Ради. А перед Новим роком шахтарі Лісової влаштували страйк під землею. 1 червня заборгованість вже буде складати тільки у Львівській області на державних шахтах 400 мільйонів гривень. А в цілому по Україні така заборгованість буде складати більше 1 мільярда гривень. Такі трагедії в шахтах – це закономірність. Не на камеру вуглярі кажуть. Їх змушують ризикувати, щоб видати на гора щоденний план. Вони йдуть працювати під державі арки і не дерев'яне кріплення. Все обладнання застаріле, часто не працюють метанові датчики. Не минуло й 2 років після аварії на сусідній шахті Степова. Тоді загинули 8 гірників. Причиною назвали викиди метану. Уряд створив спеціальну комісію, але й досі не покарано нікого. Там були такі порушення, там просто вбили людей.
інженерно-технічні працівники, які не здійснювали належний контроль і які дивилися на це крізь рожеві окуляри, на порушення техніки безпеки охорони праці, посилали працювати робітників. Вони не понесли належного покарання, отримали підвищення. Вугілля Львова високозольне. Це означає, що його потрібно додатково збагачувати. Єдина збагачувальна фабрика в області приватна і не завжди приймає місцеве вугілля. Натомість ешелонами бере імпортне. Та за словами шахтарів з окупованих територій. А ця збагачувальна фабрика єдина, яка так само збагачувала вугілля, і вугілля постачалось в першу чергу на три теплові електростанції: Ладижинська в Вінницькій області, Добротвірська в Львівській області і Бурштинська в Івано-Франківській області, які забезпечили всю промисловість, населення і навіть на експорт направляли електроенергію в багато країн. І цей регіон процвітав. З львівських шахт вугілля відвантажують постійно. Його собівартість 3200 гривень за тонну, продають за 2800. І при цьому Україна купує вугілля за кордоном. Це ціною щонайменше 120 доларів. Збиткова вугільна галузь потребує негайного реформування, державних дотацій або іноземних інвестицій. Шахти Львова і Волині на межі банкрутства. Вони вже заборгували 16 мільярдів гривень за електроенергію. Тому люди питають у президента, що буде далі, і бояться втратити свою таку небезпечну, але єдину роботу. А куди на роботу йти? Мусиш на роботу йти? Наталія Шумакова, Христина Гашенко, Даніель Косаковський, Юрій Голубінка. Подробиці тижня, телеканал Інтер.